Італійський модний бренд Dolce & Gabbana назвав сукню на честь Кейт Міддлтон. Під час торішньої поїздки до Канади герцогиня Кембриджська одягла яскраву смарагдову сукню. Це одразу привернуло увагу її шанувальників. Багато дівчат захотіли мати таке ж вбрання. Та, як з'ясувалося, сукню шили на замовлення з урахуванням параметрів Кейт Міддлтон, тож існує вона в єдиному екземплярі. Нині бренд вирішив потішити модниці і випустив цю модель для продажу, назвавши її Міддлтон.